А там ходять, борються з корупцією, гук по корупції. Ви скрізь коли-небудь хабарі брали від людей? Ми забезпечуємо охорону громадського порядку. Ну, але всяке буває, знаєте, хтось п'яний, ви його забираєте, а він вам 50 гривень, що його забирає. Вибачте, ні. Такого не було, не було. Ви теж боретесь з корупцією? Звичайно. А яким чином? Будь ласка, звертайте з головного управління, там все вам розкажуть. Ага. Тобто ви не боретесь? Чи тільки в головному управлінні борються? Корупція до корупціонерів і закликати всіх українців зробити свій удар по корупції. Самий головний удар, що можуть зробити українці, це не давати хабарі, це повідомляти про корупцію спеціальним органам, а також нашій організації через спеціальний портал. І розповідати всім про цю проблему. Для того, щоб наші діти в майбутньому жили без корупції. А що ви закликаєте? От бити корупціонерів в прямому сенсі чи якось передосну? Ну, зрозуміло, що це алегорія і це висміювання корупції. Тому що це, ну, зараз зима, ми хотіли зробити такий подвижний захід для того, щоб люди не мерзли і могли проявити свою корупцію. Тому що якщо людина один раз зробить удар по корупції, це залишиться вже в її голові, ну, принаймні надовго, а не так, як вона може почитати на вебсайті чи переглянути якийсь буклет і просто дізнатися якусь інформацію про цю подію. А це такий психологічний, психомоторична подія, скажімо так. Так. Наша громадська організація в квітні 2012 року розпочала проект «Я дала хабар за свою дитину». Ми збираємо повідомлення від людей про те, як вони давали хабарі в лікарнях, школах, дитячих садках. І тому ті герої, які сьогодні тут, медсестра, професор, вони символізують тих хабарників, які кожного дня збирають з українців від 3 до 10 мільйонів гривень.